Короче, так, нормальные пацаны, что тут хоботятся. В общем, там то все. Ще лодку качаємо, короче, вона так шипить. Хапуга вже лова. Не зікає, а це вже, ну, хапуга вже, воно дві на воді. Хапуга, бля. Вже на воді і пішов хапати. Ну, і що йому робити? Ключі забрав от зайзера. У нас тут осталися тільки огірочки, а лодка спускає, короче, качаємо, качаємо, вона шипить і шипить.